Dneska máme gramatiku. Minule jsme poslouchali dialogy víc a dělali jsme nějakou spíš komunikace. Dneska máme spíš na gramatiku lekci. Imperfektivní a perfektivní slovesa, dějeslova. Tak české dějeslovo mají dvě formy. Imperfektivní je nezakončená díje, jaká má jakýsi cykl, povtoruje se. Tak například čitáte, mají se nové jakousi knižku i nevyznačený termín. Možná čitáte dva razy, tři razy, tři hodiny, dva razy tu knižku prečítovat i tak dále. Nakupovat, теж робити закупи, це не визначено скільки раз і як довго і так далі. Важить теж можна кілька раз важити дення, жегліть, прасувати теж кілька раз дення. Але є перфективні форма, це закінчена форма, де ми визначаємо якусь дію одноразово. Наприклад, прочитати, так це прочитати. Є читати, вчора сам читала книгу, я вчора читала книжку. Так, і ми з цього, як я скажу, читала минулий час відчист, ми не знаємо, чи я її читала і прочитала, чи я її читала дві години, чи цілий день. Але якщо я скажу, я й сам вчора прочитала книжку, то означає, що я її вчора прочитала. Тобто одноразово прочитала, незалежно вже скільки часу і разів, але вона є прочитана, я її вже більше читати би не мала. Так? Тобто читати і прочитати. Українською теж є закінчена і незакінчена, так, доконана і недоконана словеса, що ти ріка, або твар. Різниця в цих дієсловах лише той префікс «пре», так, і оце «пречіст» з цим префіксом може бути або в минулому часі, або в майбутньому. Вони, ці дієслова, перфективні, закінченою дією не бувають в теперішньому часі. Течту книжку, можемо сказати, так, течту книжку. Вчора сам читала книжку, зітра буду чист книжку, так, буду чист в майбутній час. Але пречіст, ми можемо сказати лише в минулому. Я сам прочитала книжку, або прочту, або прочитаю. Йо, теть, як прочту, якщо ми скажемо в теперішньому часі, воно все рівно означає, що я прочитаю. Йо, то прочитаю українською теж. Що це я прочитаю, я її зараз не читаю. І українською також, так? Я читаю книжку, я читала книжку, і я буду читати книжку. Тобто це перша форма, де незакінчений цей вид теж в трьох часах буває, але оця з префіксом, можна сказати лише я прочитала і я прочитаю. Але тепер читаю, тепер буде оце імперфективні форма. І якщо подивитися на наступні дієслова, теж саме. Сем вчора накупувала. Вчора я робила закупи, тобто невизначений термін. Але я вчора закупилася, тобто то у нас замість чеші має накупувати, але українською закупила, так? Щось закупила продукти, наприклад, чи закуплю, тобто ще куплю. Але зараз купую, так? Ну це трішки інший префікс, тому важче чеську порівняти з українською, але зміст той самий. Вчора сам важила. Йо, сам вчора важила. Тут не вимисли. Цілий день, якщо сам то уважила на конець, небо ще мусим дал важити. Але якщо рекну, я сам вчора уважила, зварила. Ну, все зварила. А варила це, так, невизначений термін. Жегліла. Йо, жегліла сам вчора теж. Прасувала. Але чи допрасувала, ніхто не знає. Але вижегліла, це я допрасувала. Тобто я все попрасовано, все закінчена робота. Відрізняються вони лише префіксами. Так, якщо звернути увагу, лише тут буде важить, а тоді уважить. Жегліт, вижегліт, так, це префікс. І в українській мові також ці префікси додаються і утворюються імперфективні. Незакінчена дія і закінчена дія. Ці дієслова переважно будуть обвикли, так, переважно, як пари, так, чист, пречист, накупувати, накупи, так, тут ми дивилися на ці взірці. Будемо ще бачити багато прикладів, і ви ще їх зрозумієте, звичайно, так, імперфективні, так, тут ще пояснює, як книжка пояснює. Це незакінчена форма, так, нині готова акція. Ктеров ділами, так, не бось ми ділали, якщо минулий час, чи будемо ділати. Але не готова акція, тобто там не визначений термін
і що з цим відбувається. Наприклад, чисто, купова так. Акція, де є конець, як ми казали, що так, прочитала, уважила, вижегляла, так, це акція, яка є готова, тобто готова дія, яку ми зараз вже не робимо, тому що вона вже готова, зроблена. Або буде зроблена, так, або буде зроблена, але якось одноразово. А йо, ти тоді ще сон яке. Příklady, já si myslím, že jsem ty příklady už jako docela vysvětlila. Či zrozumělo, či je zapytání? Якщо немає, подивимось далі. Так, імперфективні дієслово. Перфективні. Наприклад, ділам дякуєш, птаєшся, питаються. То є чинність теть, так? Яко, діє, яка зараз, теперішній час. Наприклад, ділам дякуєш теть. Перфективні, це нема. Наприклад, уділам, це майбутній час, так? Уділам. Зроблю, подякуєш, подякуєш, зептайся, спитаються, так? І всюди ці префікси. Тут без префіксів теперішній час, так? Прийомний час, пече, прийомний час. Наприклад, ділам, але уділам. Дякуєш, подякуєш, тайся, зептайся, так? Це вже майбутній час буде завтра, неприйомний. Тобто цей перфективні закінчена дія. Як я казала, немає теперішній час, прийомний час. Може бути лише в майбутньому, тому що якщо ми навіть кажемо уділам, це означає, що я це лише зроблю. Так, не роблю, не ділам, але уділам. Ще є як виняток, що і деякі, так як тера словеса, бувають лише імперфективні, бувають лише незакінченої дії. Деякі словеса не можуть мати оці префікси, так, і не можуть. Бути як не як закінченою дією. Вони бувають, наприклад, баце, так, дієслово баце. Я се боєм, балайсям се, буду се бат. Так, вони не бувають як не мають ці префікси і не можуть бути одноразові. Так, вони мають якусь дію іншу, як незакінчену, перфективні. Добре, так. Тепер подіваємося далі. Майбутній час, так? Будовці часто бідче. Так, перфективні словеса. Тут є нас є слово ділат, уділат. І лише цей префікс у сюди буде. Уділам, уділаш, уділа. Ми уділами, уділати, уділаї. Так, сюди лише доданий префікс, якщо звернути увагу на дієслово. Було ділат, стало уділат. Стало уділат. І всюди на прикладах. Ці три дієслова подякувати, купити і пречість, так, які ми дивилися сюди. Плюс, якщо префікс, так буде ця дія визначена так одноразово в минулий час або майбутній. А без цього префіксу може бути в теперішньому дієслову, а в майбутньому буде з дієсловом бути. Так, буде буду чист в майбутньому. Але можна сказати його і з допомогою префіксу пречту, так, прочитаю. І буду чист зітра книжку. Так, це буду чист, ми не знаємо, як довго будеш чисти, які наміри, так, скільки часу, чи дочитати, чи ні. Але прочту, як сказати, зітра прочту книжку. Мається на увазі, що ви її завтра прочитаєте, так, маєте намір її прочитати. Так, тут маємо далі словеса, будуть у нас і нові дієслова, так, які ми будемо вживати правах, і будемо на цих прикладах вивчати оці форми закінчені і незакінчені, так? Можемо то скусити. Тоді маємо мадла хоче ведєт. Мадла хоче знати, проч Івана не грає на клавір. Так, не грає, це теперішній час. Не грає на клавір. Тому що дієслово грат, а не грає, це теперішня форма лише. Тут немає, тут не є слово це перфективні, так? Перфективні, доконане дієслово. Доконане. Українською теж такий вираз є граматичний. Так йо, так скусимо. Богдано, скусите. Мадла рано. Це вставати, так? Встане. Мадла рано встава. Встане. Так же, тоді то, як встава,
Теж встає, можна сказати так. Але спіш тоді, якщо майбутній час, ми будемо зараз на майбутній час. Так, ковхнемось туди. Ну, не написано, що мусить бути майбутній, але я думаю, що так як в нас тут відомий час, так попробуємо давати це до майбутнього часу, так тут. Встає. Встане. Встане. Або Стане. і Ладно. встала теж. Я встане. Стане. Іде до купельні. Йо, йде, ага, йо. А пак як обістандаме, то пуйде, так вона піде до купельни, так? Але залежно, як ви будете це казати. В теперішньому часі чи в майбутньому? Якщо встава, це тепер встає. Але встане, це в майбутньому, лише встане. Йо, потім, якщо йде до купельни, або пуйде до купельни, йо, так залежить, як ми то хочемо říct. Пуйде до купельни. Якщо ми будемо казати в майбутньому часі, там треба то з кровшиками, акурат, воно мені то там змізі, я мусим там дати то у нормальні, так. Також Мадлена рано встане, якщо майбутній час попробуємо. Яко зітра, будемо почитати, що це буде зітра. Рано встане, пуйде до купельни. А, умиє се. Ано, а умиє се, там додамо цей умиє се. Помиється. Івана пере пресі Йо, тоді пшеєсі, це пресі. слово пшаці, так, пшеєсі, ну, по пшеєсі це би було дивно, сама собі би побажала так скусимо та додати, як ten, ten přítomný, теперішній. Пшеєсі, бажає собі. Міт хеске рано, але пожат зазвоніт телефон. О, дзвонить телефон, дзвонить телефон. Як в теперішньому. Задзвонить, так, це був майбутній. А тоді пořád дзвонить телефон, скусимо ten теперішній, щоб давало зміст. Jo, але пořád дзвонить телефон, так. Вона si přeje a mít hezké ráno, ale pořád dzwoni telefon. Pořád jí to ruší, tak jí se turbuje, ruší. Івана ма рада ходьбу, ціла її родина милує піано. Ага, милує піано, вікорня. Її мамінка на неї часто грає. Ага, на ній часто грає, вікорня. На ній на тому піано, як? Піано воно. То ній ми вживаємо на чоловічий і середній рід, так? Часто грає. Добре. Мадла септа Івану. Івано, граєш таки на піано? Виборня. Івана з кухні до купельні. Жіка, я боже не, але моє мама, а моє тета на неї грає. Ано, граї, виборня, на ній граї. Грають, граї, виборня. Ага, а ти не прейсі? Ага, не пшеєшся, не пшеєшся. Не прейсі. Міт піано, а грат на неї На та се ній, йо, на ній. на ній та се мадла. Івана йде до купельні, подівамся на мадлу. А жіт, ах, йо, мадло, що то є? Тоді се мусить зріс, а жекне, йо, а жекне, скаже, скаже. Тут є вже майбутній час, так, тому що там не дуже виходило з майбутнім, але тут а жекне, так, а скаже, тому що йде до купельни, подівається се на ній, а жекне. Ах, йо, мадло, це то є за отазку? Теть преюсі релаксуват. Пшею сі, небо сі пшею релаксуват. Ах, хвілі послухат ходьбу.
А хвилі послухати гурбу Барня. Добре. Так, що можете то докончити пак? Івана йде спадки до кухні, а напіється дасі гернек теплого чаю. А коротше до кухні, так не до кухні, але до кухні. До кухні вимовляти, так? До кухні. Мадла жіка з купельні до кухіння. Йо, розумім, Івано, я теч таки не можу, млувіт, протоже миюсі. Миюсе. Пак, але хці ведіт проч, не граю на клавір. Йо, можна не граєш на клавір, якщо вона до неї каже, так? Не граєш на клавір. Маш так рада ходьбу, прамсі. Тут вона теж до неї каже, маш так рада ходьбу, пшеєш сі, так? Пшеєш. Бажаєш на чомусь грати, пшеєш сі на пшеєш сі на нецо град. А дома мати красне піано. Нині шкода не грати на піано. Добре. Чи нові слова, можливо, для вас чи для когось іншого нові слова? Хтось хоче перекласти слово? Я ще раз перекручу сюди. Так, можуть зустрічатися нові слова, нова лекція. В принципі, я давала всі попередні уроки, так, щоб передивилися. Це завдання було і як домашнє завдання, так, ось ця вправа, попробуємо зараз її зробити. Так, зіно з кусте, тоді мусимо давати часова, так, повпоні. Вони купуються. Ковпоусе, так, купатися, купаються. Ковпоусе. Купаються. Вони ковпуся. Я ковпуся. Мартін чесаться. Я чешуся. Ти чешешся. А Мартін чешеться. Ану, чешеться. Ану. Чешеться. Добре. Карел облекнувся. Я облекамся. Ти облекнешся. Облекнешся. Карел облекнеться. Облекнеться, так. Там є два, ну, так, два способи. Облекасе, це одягається зараз, так? Облекнесе, одягнеться. Тобто тут у нас залежно, як ми хочемо сказати. Чешусе. Карел одягнеться, мабуть, облекнеться. Облекнеся, одягнеться, а облекасе, ще можна сказати, одягається. Так, залежно тут якраз це дійсно облекається, може бути як в тому закінченні дії і незакінченні. Так, облекасе, одягається, облекнесе, одягнеться. Прати. Це прат, як прати одяг. Йо, я перу. Спусти річ. Ви перете. Перете. Ну, перете. Перете. Ви перете. Угу. Перете. Ти купаєшся. Купаєшся. Так, там дає то кол, так і буде. Я ковпуся, ти ковпешся. Вони ковпуся. Ти ковпешся. Ковпешся. Угу. Давид, а Карел облекнуться. Облекаєся.
Облекаюся. Я облекамся, вони облекаюся. Я купаюся. Я коупуся. Я коупуся, купаюся, коупуся, ти коупешся. Ось вона постійно повторяється. Тут були вони коупуся. Я облекаюся. Ти. Я облекамся, ти облекашся. Ти облекашся. Все? А, там то едлоуге мусимо давати. Ми праце. І переме. Переме. Ми переме. Угу. Облекаюся, що напишу вам. Ми переме, ано. Ми купаємося. Купаємося. Вичесамся. Йо, я чешуся, ти чешешся, а ви чешетеся. Чешетеся. Ти праце. Ти переш. Єва чешеш. Чешеся. Йо, так, ці дії слова у нас є тут. Так, тади. Так, це права була тут, як і домашнє завдання. Попробуйте ці всі, тут їх немає багато, тут є дії слова коупатися, чесатися, облекатися, прат. Так, чотири дії слова. Знайти ось цьому словнику, як я показувала. Так. Угу. У особах їх просто вивчити, так? Угу. Вивчити, інакше, бачите, воно ще плутається, якщо так воно заплутане тут, так? І кожне дій слово, я коупусе, ти коупешся, он коупесе, ми коупемесе, ви коупетесе, вони коупусе. Так, коли ви вчите по особах одне дій слово, потім друге, третє, четверте, а потім так на перескачку їх пробувати, тоді вже тренуєте їх на перескачку. Добре. Тоді маємо стейна дієслова, стейна словеса. Так, подібні дієслова. Спусти витеть. Чесатся, чешуся, учесатся. Учешуся. Або, наприклад, я так спусти перфективні словеса не мають притомний час. Так, в теперішньому часі мається нас тут поставили хрестик, так, тому що учешуся означає майбутній час, так, теперішній час, воно чешусе просто буде. В теперішньому часі чешусе. Учешусе, це вже я зачешуся, це вже як майбутній час іде. Да? Тобто ми будемо створювати теперішнє, але деякі слова ми попробуємо сказати в теперішньому, але подивимося, що вони будуть в теперішньому мати свій вигляд чи ні, чи будуть лише в майбутньому. Так, скусимо. Чиститься зуби. Оля? Йо. Ані чисті сі зуби. Ага, то як отець. Ані чисті сі зуби. Добре. І ані вичисті сі зуби, це як майбутній? Так, ано, то є майбутній час, і тому в теперішній час він не існує, так, з тим дієсловом. Ані чисті теть сі зуби, але вичисті це майбутній. Угу. Ані голісе. Угу.
А голісе – це теж буде майбутній? Ні, це теперішнє. Оні голісе, вони голяться зараз. А оголісе, вони поголяться українською було, так? Це буде майбутній тут. А цей майбутній. Теперішнього не буває. З тим о, це як вже той префікс, так? Mm-hmm. Префіксом лише майбутній буває. Або минулий міг. Оголілися. Поголилися. Але голісе теж. Коупамесе. Купемесе. Купемесе. Тепер купаємося. Угу. І ви купемесе. Це теж буде майбутнє. Так, це майбутнє. Ми будемо купатися. Його ви купемесе днес вечір, ви купемесе зітра уж. О, так, це той майбутній. Теперішній там не буває. З тим... Ти облекашся. Ага, облекашся. І ти облекнешся. Uh-huh. Теж буде майбутнє. Так, теж майбутнє, так? Тобто вони фактично як подібні, так? Облекався і облекнувся. Так, подібні, але то є з тим out закінчення вже майбутнє. Майбутнє, облекнешся. Ви сперхуєтеся. Uh-huh. І ви осперхуєтеся. Ага. Uh-huh. Так, з тим о, це як майбутнє, осперхуєтеся. Так? Там лише той префікс «о», як одна літера, вже означає, що майбутній час. Вона луксує. Uh-huh. І вона вилуксує. Ага, буде попилососить, так? Українською попилососить. Це у нас «по», а чехи мають тут вилуксує, а ми попилососить. Я праї. Ага, тут там, де є то жи, з тим гачком, так би то було пшати, я пшеюси, але тут ми маємо перу, я перу. А, я перу. І я виперу. Ага, виперу, ано. Угу. Перу, і виперу, і то виперу, це вже я буду прати, так? Я поперу, українською, що можна сказати. Виперу, я поперу, так? Це вже майбутній. Теперішній він немає. Ви приправуєте? Ага. Приправуєте? І приправите? Ага, і приправите, так. Іменно то приправите, це вже в майбутній час, так? А приправуєте, я теж приправую, ми теж приправуємо. Але ми приправимо, це в майбутній. Ви приправите. А на жеглі? Ага. І вона вижеглі. Вона попрасує. Прасує і попрасує, вижеглі. Ти ділаш? Ага. І ти уділаш? Ага, зробиш. Ти робиш і ти зробиш. Ано, уділаш. Ти ділаш і ти уділаш. Також ділаш... Я ділам, ти ділаш, це теперішнє. Але якщо я скажу, я уділам, це вже я зроблю. Так, це не я роблю, але зроблю. Це вже майбутнє. Досить хороша вправа, так? На ній досить видно. Ці префікси гарно видно. І видно також, що бувають дієслова, які не мають той префікс, але мають то out, так, закінчення. Тут оват. Так. І відрізняється від того другого. Так, připravovat і připravit. Так. Приготовляти і приготувати. Приготовляти і приготувати. І тут одягатися і одягнутися. Так, українською теж одягатися і одягнутися. Не префікс сам там видно, що має ту закінчену дію, але само дієслово теж може так мати ці дві форми. Теď будемо покращувати далі. Тоді маємо споїти, так, знайти друге дієслово, так, то що має незакінчену чи закінчену форму. Скажемо, з лесом, теď леса спробуй. Так, маємо тоді ділати, уділати, ну, то вже таке свідчення на прискалку. Ділатися. Так. Ділати, уділати, дівати. Дивиться на
Подіватися. Ну, ну, так, зептатися. Птаця. Ага. Йо, птаця. Зараз я тут таки тут ще не відім. Третій жадик. Йо, уж то відім. Птаця, зептаться. Угу. Так, учиться. Научиться. Ага, учиться, научиться. Научиться. Так, даці, даваці. Даці, даваці. Ано. Намалуват, малуват. Намалуват. Так, омловатися, омловиться. Ано. Yeah. Омловуватися, омовитися. Так? Вибачатися і вибачитися. Вибачатися і вибачитися. Научиться. А, то вже нема. Пардон. Учиться. Так, почекати на. Чекати на. Зачекати і чекати. Так. Зачекати і чекати. Відпочивати. Відпочивати. Відпочинувати. Відпочивати. Відпочити. Пшечист. Чист. Угу. Ано. Прочитати і читати. Помалувати шмами. Услышати ще, услышати. Ага. Услышати, услышати. Це почути. Ано, почути і чути. Услышати і слышати. Почути і чути. Так. Що ще мам? Сніст. Сніст. Їсти. Ано, їсти і з'їсти. Сніст це з'їсти і їсти їсти. Йо, сніст з'їст. З'їсти їсти. Угу. Помогти. Помагати. Це помогти і допомогти. Так, помагати і допомагати. Кончить, скончить. Кончить, скончить. Ага. Закінчувати. Кончить. Кончимо в 5. Скончимо в 5. Так, закінчую, закінчу. Так, скончить, скончить. Префікс S. Я ще хочу ще запитати, украду хвилину часу, можна менше. Вчора почула таке слово, я його дала до Google, можливо, також неправильно дала. Ось, наприклад, згідно речення, я зрозуміла, що, наприклад, полевка якби була як спорчена, а воно було як сказісе, небо... Бажена, бажена. Ага, щось таке, так. Бажена, це... зіпсована. Угу. Je to skažený, a polévka skažená, takhle. Skažený, skažená. Děkuji. Skažený, co je zepsované. Skažený. Dobře, tak ještě dotazy, zapytání ještě do dějeslív, tak? Jak, se dosyť, sihodněšná lekce dosyť, jak skladáte,
потрібна, дуже потрібна, тому що часто мене питають, а як правильно сказати так чи так, так чи так. Тобто залежно, що вам потрібно сказати, так? Залежно, чи це буде закінчена форма, незакінчена, майбутній час, теперішній і так далі. Ось, тому є дієслова, які мають такі форми і з'їсти, їсти, так? Українську ми знаємо, тому не задумуємося, але воно і в нас теж саме, там префікси додаються і вже інше трішки має так значення майбутній час. Тобто добре це бачити, потім вже буде вам легше, будете вже це знати, що так буває, і вже задумуватися чому. Двоєці, так, ділат у діла, так, робити і зробити. І лише префікс у, і це вже означає зробити. Ділам в теперішньому часі буває ділам. Роблю і уділам зроблю. Так? Інфінітив. Ділат, уділат. Роблю і зроблю. Так, це лише як приклади. Ще можемо тари засе то споєва, так, з'єднувати. Це нам ще для закріплення дієслів. Надіюсь, що так видно. Якщо не видно, то скажете. Ще можемо тари то уділат. Уділат, так, зробити. Ділами цвічені, а уділами зробимо. Тоді то цвічені. Йо, так, скуси Богдана. Скусте. Встават. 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 Облекат сі. Облекноут сі. Добре. Горня. Учиться нова слова. Слова. Научиться нова слова. Вчитися і навчитися. Діватися на телевізі, подіватися на телевізі. Дивитися і подивитися. Так, діватися, подіватися. Добре. Снідат. Наїстися. Аси наснідатися. Наснідатися. Снідати і поснідати, так, українською теж маємо. Угу. Накоупуват, накоупіт. Накуповат і накопіт, так? Купляти і накупити, закупити. Сперховатці, осперховатці. Угу. Так, зараз сперховатися. Угу. Їст, наїстся. Угу. Мится. Міться, як митися, так? Умитися. А, умитися, митися і помитися. Угу, митись, помитись. Люксоват, вилуксоват. Ано, луксоват, вилуксоват. Чистіть всі зуби, вичистіть всі зуби. Ано, вибірні, вичистіть, чистити і почистити так собі зуби. Варіть чай. Варити і зварити. Вечерет. На вечереці. На вечереці. Вечерет, вечеряти і на вечерятися. Так, українською теж можна так розуміти. На вечерявся, наївся, їсти і наїстися. Вечеряти, на вечерятися. Добре. Ну, так довгам, що тари то ще ясне, так? Проч є толік словес, так? Я зрозуміла хоча б, чому є стільки дієслів. Тепер їх треба вивчати ще, але хоча б для чого це є, так? Добре, добре. Так, йо, так вам дам на який дома цей укол. Йо, а для вас саме головне вивчати ці дієслова, так? Вивчати на пам'ять слова, нові дієслова і дивитися оцей, як я казала, так, сайт. Можу ще раз показати, я вже скільки раз показала, так, ладно. Не хібуйте, ZZ пишете, точка, і, наприклад, облека, облекнувся, так, там було, облекнувся, там було досить, тому що там то out, ага, а знайшли облець, облекнувт, є тут облекнувт, є облець. Зразу ці дії слова, як мають ці дві форми, так зразу і тут можна їх бачити. Так, є ще облекат, є облекнут, облекат, облікнут. Ну, тому їх потрібно просто вивчати. Облекну, облекну, це вже майбутня форма, так, облекнути, облекнеш, он облекне. Тобто, якщо для вас щось не зрозуміло,
так, не впевнені, так, відкривайте і читайте, так, облекат, тут є облекат, а тут є облекнут. Дивимось тут, а тут я облекам. Я облекам, ти облекаєш, ти одягаєш. А тут я облекну, це я одягну. А я облекам, я одягаюся зараз. І вам просто хоча б треба звертати на це увагу, і якщо неможливо зразу вивчити на пам'ять, і зрозуміти, який це час, так? Я облекам се теть. Теть облекам се до праці. А я облекну се до праці. Так? Тобто я одягну потім. Ну, так розбиратися просто з кожним майже дієсловом потрібно, щоб з ним... Так, тому що закінчення ми вже приблизно зрозуміли, так, що в особах там уж, си, так, третя особа ме, там, маємо ми і ви, те, оу, так, це закінчення самі по собі. А тепер ще треба зрозуміти ці часи, в якому часі ми говоримо. Добре, так йо, так вам дам на які дома ці уколи до сешіту, а учитеся головне ті словічка. Йо, та словічка, це мати тади уж, яко, наприклад, ці чотири, так, хоча б. Ось ці чотири вже, що були на сьогодні, потрібно було вивчити. А тоді вже зразу. Хоча б чотири ви вже знали, тому що вони досить путаються важкі. Добре, так йо, так се увідімо зase в четвертек. В четвертек в 11, а не було в 6, йо, але се все домислим уже. Так, такле. Добре? З вами увідімося. А я ще можу вас попросити скинути цю лекцію мені також, будь ласка? Добре, добре. Добре, добре. Так о, так наскладено. Увидимося за сьогодні. Наскладено.